Дуже гарний. Я беру. Дуже гарний. Всім привіт! І сьогодні ми з Марійкою прийшли на Вінницьку ярмарку «Файна здибанка». Мені подобається її назва. В Вінниці, ну, на мою думку, рідко щось проходить. Загалом проходить. Тому ми не могли втратити таку можливість. Ми сьогодні підемо на два майстер-класи. Один по ліпці таких керамічних дзвоників, якщо не помиляюсь, а другий – валяння і розпис свічки. Думаю, що це цікаво. Ой, дуже прикольно. Це дуже гарно. Це по голубих тонах і в рожевих. Мені в рожевих більше подобається. Да, може футболку білу взяти, у мене така вже цей з п'ятнишком. Яка ось тут, ось тут. Воно вже набереться. Думаю, було б непогано, бо подивись різницю. Типу. Ти не хочеш молочну? Можете молочко? Вона просто з принтом. А ця також. Теж. Тоді краще молочко, можливо. Ну, бо вона дуже вже стара, не гарна. На мене дивиться ось такий. Звучить на себе дуже гарно. На дзвонику додумати щось своє, якусь там пташечку, або квіточки. Дякую. Якась така пташечка. Довгенько, дякую. До речі, це прикольно, мені подобається. Добре, давай. Думала, чи пташечки, чи якісь типу квіти, чи... Або, не знаю, можливо, колоски на якісь рослини, думала також. Ой, ну це, звісно, намалювати було б дуже гарно. Я придивляюся до малюнків Примаченко, бо мені дуже подобається. Мені здається, на дзвонику було б дуже гарно, насправді. Але якось ще не можу вирішитись, який саме взяти. Ось ви берете ґрунт і тоненьким шаром промальовуєте повністю. Ви можете сюди макати, пензличком промальовуєте повністю. Добре. Це веточки сухенькі там. Дякую. Ось таке я вмію. На цьому все. Роботи. Видно, що я ходила в художку 7 років, типу, помітно. Не хочу показатись, звісно, якоюсь такою, але в мене те саме вийшло без 7 років художки. У мене тон більш однорідний. А, фарбу розбавляла, певно? Ні. Змішувала відцінки, правильно? Руки золоті, знаєш, талант. Ми вже загрунтували. Засохло, так? Можна це м'якше. Ним буде більш насичено малюночок. Подивитись, яким вам можеш легше. Добре, дякую. Я обрала ось таку картину. Так, я зробила поки просто намітку. Ось таку. Ну, начебто досить... Оцініть, будь ласка, схожість від 1 до 10, дякую. 12. Дякую. До речі, давно не малювала, насправді. Чи тобі класно? Так, виходить у нас поки якось так. Я ще не розумію, чи мені подобається, бо в якийсь момент я пожалкувала, що загрунтувала його. Подумала, можливо, все ж таки на кераміці виглядало б краще, але я вже зробила. Тому доведемо до кінця, подивимось, як буде.
його фотки в Тіндері. Він в житті. Ой. І так, подивіться на наші дзвоники. Клас! Це було файно. Це було файно. Ну, я думала насправді, що буде навіть гірше. Я вважаю, що це добре. Я очікувала, що приблизно так і буде, якщо чесно. Яке це сіреньке? Так. Ти прохилилася. Так, з якою стороною? Так. Алло. Це дуже гарно. А ці піни вони знімають, то тобто можна і без нього, можна там вісити. Ага. Можна взагалі поміняти на щось інше. Боже, ну мені дуже подобається. Ага. Як багато сорочки? Сорочка, футболка, ну, все що завгодно. Давайте тоді, дякую. Я покажу, покажу. Та-та, це наш стілець. Добре. У мене, до речі, футболка задом наперед тягнута, тільки побачила. Бо я бачила просто... Так, ти його можеш туди? Так, вон-вон-вон. Все, дуже дякую. Бачно. Дякую. Так, лавашок з сиром. Я, до речі, вже вегетаріанка. Я раніше просто не їла м'ясо, а тепер я вегетаріанка. Тому тепер я ні рибу, ні морепродукти, ні м'яса. Бо щастило, що лавашок з сиром є. І лимонадик взяла. Боже, життя вдалося. Ми пишемо зараз Машу до я, бо вона собі за хот-догом пішла. Почастіше в Вінниці якісь такі штуки. Це так цікаво, це так... До речі, я ще хочу сходити на чайну церемонію, там проводиться. Я коли у Львів їхала, то... Ходила на одну, і коли була на Мадейрі, теж там одна була. То сумарно дві за все життя. Мені дуже сподобались. Що перша, що друга. Зараз теж хочу сходити. Я сижу тут за цими столиками біля цього мангалу. Хочула. Ось, ось я до цих комірців хочу. Комірці, комірці. Так, ти заробляєш? Дуже, мені дуже подобається. Дуже гарно. Я виграла. Дуже гарно. Дуже дякую. Гарного дня. Сьогодні два перших своїх комірця купила. Вони всі такі різні, такі гарні. Виглядає дуже апетитно. Дуже смачно. І це дуже смачно. Бери все. Я двічі відправила. Або мені теж. Тоді... Ви забачите, я казала брати все. Я б хотіла ось цю свічечку. І зараз... Прийшли забирати наші дзвоники. Боже, які ж ми талановиті з тобою, Маріко. Це просто капець. Це просто дерево. Це було.
Послухайте, так пташки співають гарно. Марійка вже пішла, тому я чекаю 17:00 і піду на чайну церемонію. І це, ну, просто як... це раціонально. А ти? А ти пий, якщо ти. Зараз п'ємо останній пролив Луну Дундін. Я абсолютно не в темі, але мені дуже цікаво. Тоді оберіть, будь ласка, якраз ви зверху стоїте, вам видно. Оберіть собі піалочку, будь ласка. Так, подивимось з вами, як він виглядає. Сподіваюсь, дитині добре. Ну, звучить, наче прекрасно. Ось, також у нас, ось, ви можете побачити, з цього боку у нас є такий папір, на якому роздрукована смакова і ароматична палітра чаю. І його можна використовувати як дослідження до того, щоб подивитися, як чай може бути зовсім-зовсім. В даному випадку наша гостя Трилапа Жаба. Це перший пролив, він ще такий дуже ніжний, легкий, повітряний. Завдяки палітрі смаків ви можете подосліджувати, що це саме може бути за смаки. Ой, а хто це? Хто це до мене приїхав? Я. Хто це такий гарненький приїхав до мене? Пішли. Тут вже багато хто збирається, але ще є. Тобі які більш подобаються? Я не знаю, зараз знімаю, потім подивлюся. Напевно, на круги мені більше подобається. Угу. А перлинки теж? А перлинки якось ціни. Ти взагалі які більше подобаються? З тишечками чи з перлинками? Мені ті, які подобаються. А більше які? Я не можу говорити. А ти спробуй. А ну, дивлячись для чого, дивлячись під який образ. Ні, от мені саме, от, знаєте, от, от в очі запало, і я вже навіть нічого не бачу. Давайте, виберете тоді... Інше, без проблем. Тоді все ж таки пташечки на круглі, так. Пташечки береш? Так. Це у мені купив сережка, а я його пригостила смаколиками. Угу. Такий у нас бартер. Зараз заїдемо ще в Юськ, бо у Слави вже давно десь, ну прям кілька місяців, 7-кілограмове покривало. І під ним дуже класно спиться, і я під ним висипаюсь набагато більше, ніж під звичайним. І нарешті ми в цьому районі, де є Юськ, купимо мені покривало. Ні, це якесь неважке. Ні. Ну, десь тут не. Ти 500. А було? Десь, ну, на 3900. Та було 2500 завжди. Та... Це вже подорожало. Що ти так важко несеш? І давай. Скільки там того? Дивіться, просто стій, я тебе так з бочку трішки вдарю, щоб ти розумів. Легенько, легенько. І так, купили мені покривало. І зараз Слава мене відвезе до мене. Зараз Слава мене відвезе до матусі. До речі, я їй купила подаруночок на ярмарці. Я вам покажу пізніше. Так, ми готові. Привіт! Привіт! Іди сюди, Бобік, Рудік. Йдемо так. Всім привіт! Всім привіт! Привіт!
Привіт, привіт! Як вдома гарно, квіточки такі. Розписували керамічні глечки. Ой, не глечки, дзвіночки. Дивися, що я зробила. Ну, як гарно. Ну, от прям. Це твоя ідея? Ні, це картина Марії Примаченко. Да. А ось, а... Ну, а ти захотіла так із намалювати, так? Так, так. Дуже дивиться. Така. Молодець. Дякую. А ще маю подарунок для тебе. Дякую. Того, що ти просила, там не було? Так. Ось, але я знайшла, ти ж не маєш. Прикольно? Дякую! Дуже класно! Класно! Така у нас такса. Там бігає. Дуже класно, дякую! Будь ласка. Бубі-бубі-бубі! Сьогодні ці дві котяки піднялися туди наверх. І? От, аж туди, в коридор. Ага. І Рудік відстраховується. І злякався. А вони команди вже шесть. Так, тримай. Ребята. Бобік. Рудік. Ой, Бобік, ні. Ні, я правильно знаю, я назвав Бобік і давав Рудіку, а Бобік вихватив. Я в ньомочку. Я не буду. Куди? Боже, який голодний. Який голодний. Навіщо так? Навіщо так поспішати? Отакий був мій день. Ой, мене дуже так розмазалось сильно. Всім дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей.